В ефірі «Ваша свобода». Вітаю, шановні слухачі і глядачі. З вами Віталій Портников, президент Сполучених Штатів Петро Порошенко у штаб-квартирі Організації Об'єднаних Націй. Чого очікувати від перебування Петра Порошенка у Нью-Йорку, від його виступу на сесії Генеральної асамблеї ООН, від зустрічі з президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом. Ми обговорюємо це у студії з народним депутатом України, головою комітету Верховної Ради у закордонних справах Ганною Гопко. Вітаю, пані Ганно. А на скайп-зв'язку у нас шеф-редактор Української служби «Голосу Америки» Мирослава Гонгадзе. Вітаю, пані Мирославо. Вітаю. Головна тема, яку порушив президент Порошенко під час свого виступу в ООН, це миротворці для Донбасу. Одна з нагальних, я б сказав, політичних тем останнього періоду. Ось що сказав президент Порошенко. The peacekeepers mandate should cover the entire occupied. Мандат миротворців повинен покривати усю окуповану територію, включаючи українсько-російський державний кордон. Це обов'язкова умова. Поки кордон використовується як ключовий шлях для постачання озброєння та особового складу на Донбас, доти не буде миру в моїй країні. В основі цієї місії мають бути керівні принципи миротворчої діяльності ООН. Одним з них є неупередженість миротворців. У такій місії немає місця для представників агресора. Вони не можуть бути її частиною за визначенням. They cannot be part of it by definition. Definition. Отже, пані Ганно, наскільки, в принципі, зараз ця ініціатива Петра Порошенка може бути сприйнята не просто нашими західними союзниками України, але й російською стороною так, щоб дійти до якогось реального змісту? Насправді ми почули бачення російської сторони, яке абсолютно не співпадає із національними інтересами України. Ми побачили, що мотивація України і Росії, вона абсолютно є протилежною. Якщо Україна справді хоче через інструмент миротворчої місії врегулювати чи мирний спосіб дипломатичний конфлікт на сході України, то Росія прагне замороження і прагне повного контролю через тимчасово окуповані території Донбасу над усією Україною. Тому ми вже бачимо, що є величезні розходження в мотивації, в самому мандаті, бачення, як би ця місія мала виглядати. І тут дуже багато чого буде залежати від позиції наших західних партнерів. Я дуже сподіваюся, що ті заяви, які вже звучали, зокрема, від канцлера Меркель, в підтримку все-таки української концепції, що миротворча місія має покривати всю територію Донбасу окупованого, включаючи кордон, що є для нас одне з ключових. Жодних представників російської сторони, на чому ми наполягаємо. Єдине, що було сказано з російської сторони, що вона має бути націлена на деескалацію конфлікту, на припинення обстрілів, перед тим, як ця місія могла би почати працювати. Тому ми подивимося, і я сподіваюся, що вже понеділок-вівторок ми матимемо можливість заслухати міністра Клімкіна, а також заступника адміністрації президента Єлісєєва в парламенті, де за результатами візиту ми почуємо певний апдейт, і які подальші кроки. Перше, миротворчої місії, про що було домовлено. Друге, законопроекту про реінтеграцію Донбасу, про який дуже багато вже ходить розмов в українському парламенті, для того, щоб зрозуміти, яка наша стратегія і перспективи мирного врегулювання. Хочу звернутися до Мирослава Гонгадзе. Зустріч президента Сполучених Штатів Дональда Трампа із президентом Петром Порошенком відбувається зараз в незвичному форматі. Це така колективна зустріч з керівниками країн, які, на думку Сполучених Штатів, або зазнали якоїсь агресії на свою територію, або є стратегічно важливими з точки зору вирішення конфліктів, які сьогодні є в світі. І ось наскільки українському президенту потрібно бути саме в такій групі лідерів? Поруч із президентом Туреччини, поруч з президентом Афганістану. Наскільки це демонструє певні сигнали з боку американської адміністрації, або навпаки, робить нас такою зоною кризи? Ну, звичайно, ми залишаємося зоною кризи. Все-таки Донбас треба вирішувати, іде війна, і не можна уникати проблеми. Тобто проблема є реальною. Ми, в принципі, зараз, як і країни, наприклад, Афганістан, потребуємо допомоги, допомоги в контексті залагодження конфлікту і відбудови регіону. Так що, в принципі, логічно, що президент Порошенко є разом з президентом Афганістану. З іншого боку, я все-таки хочу повернутися до вашого попереднього питання з приводу взагалі миротворчої місії. Треба розуміти, що зараз Росія змінює свою тактику. І, в принципі, якщо говорити про визначення, дефініцію, як ви з самого початку сказали, то сьогодні, я думаю, найбільший конфлікт чи найбільша дискусія буде не про чи можлива, чи неможлива місія ООН, чи миротворча місія ООН на Донбас,
а хто буде визнаний стороною конфлікту. Тому що, якщо Росія буде визнана стороною конфлікту, то її війська, її військові не можуть бути частиною миротворчої місії. Якщо ж цього не станеться, то Росія буде вимагати стати частиною цієї миротворчої місії, і цього Україна не може допустити. Інше питання, яким чином взагалі буде ухвалюватися це рішення. Зрозуміло, що це має бути Рада безпеки ООН, це рішення буде, от ви зараз якраз показуєте, як виглядає це зала Ради безпеки ООН. Президент Порошенко вчора дуже чітко заявив, яка позиція України, але Росія досі є членом Ради безпеки ООН, і вона має право вето на будь-яке рішення. Тому ця битва ще лише попереду. Сьогодні Україна лише задекларувала свою позицію. Навіть якщо рішення по миротворцях ООН буде ухвалено, воно ці миротворці можуть прийти в Україну лише через 6 місяців після того, як рішення буде ухвалено. І питання так само залишається про фінансування цієї місії. Так що запитань до цієї ініціативи набагато більше, ніж ми чомусь думаємо. Я хочу пояснити, чому я задав Мирославі питання щодо цієї колективної зустрічі, тому що Мирослава там в Сполучених Штатах може цього навіть не усвідомлювати, але тут в Україні і українські медіа, і українські політики, і дипломати, вони на формат цієї зустрічі не звертають ніякої уваги. От я думаю, що для людей, які нас зараз дивляться і слухають, можливо те, що це буде така зустріч не вдвох, а така колективна зустріч, це теж якась новина. Хоча про це говорили американська сторона, це не є, що щось приховується. Але на цьому не акцентується, на цьому форматі не акцентується. Мені здається, що це помилково, тому що це показує те, як ставиться Сполучені Штати до України. Афганістан – це важливо для Сполучених Штатів країна, тому що там американські війська. Сполучені Штати намагаються стабілізувати ситуацію в Афганістані багато років. Туреччина також. Це країна, яка забезпечує стабільність на сирійському кордоні. Вона приймає біженців з Сирії, дякуючи цьому зупинено ту величезну міграційну кризу, яка була в Європі на наших очах кілька місяців тому, що вона не продовжувалася. І ось до групи цих країн входить Україна. Це, як на мене, дуже важливий жест. Я думаю, що проактивна позиція адміністрації Трампа в допомозі Україні врегулювати конфлікт, яку ми бачили із залученням Курта Волкера, ми бачили із візитами влітку і держсекретаря Тілерсона, і міністра оборони США Метіса. Тобто ми бачимо, що з однієї сторони є більш проактивна, більш відповідальна позиція, якої ми не бачили за часів Обами, давайте будемо відверті. І тому ми хочемо теж розуміти і цей пакет санкцій, який ухвалив американський конгрес і Трамп підписав. Це так само ті інструменти, де США показують, що вони готові тиснути. Також ми бачимо, що очікуємо рішення щодо надання Україні оборонної зброї. Це теж як один із важелів тиску на Росію. Очевидно, що до моменту виборів в Росії президентських Путін намагатиметься зберігати своє обличчя, маску і не йти на якісь конкретні поступки. Але з найближчим часом ми все одно побачимо, чи Росія буде йти абхазським сценарієм на українському Донбасі, визнання через референдум, інший спосіб незалежності так званих а-ля республіки, розширювати їх коло, чи Росія все-таки готова буде поступово у різний спосіб здавати свої, скажімо, там інтереси, але теж не простою ціною для України. І тут багато чого буде залежати від готовності всередині України представників політичного класу сідати разом і проговорити, яка ж наша стратегія повернення Донбасу, бо ми повинні чітко розуміти, що реінтеграція Донбасу, крім величезних фінансових коштів, і питання, хто буде допомагати Україні в відновленні, питання також соціалізації чи ресоціалізації людей. І це надзвичайно складний комплекс. Я думаю, що тут бачення можуть розходитися, тому що будуть свої якісь приховані вузькопартійні інтереси різних партій, які будуть використовувати мирне врегулювання для з'ясування стосунків там чи з президентом, чи для того, щоб заморозити цей конфлікт, тому що це не їхній там електорат потенційно і так далі. І тому тут дуже важливо, наскільки всередині країни ми зможемо працювати як одна національна збірна по поверненню Донбасу.
Я хочу звернутися, нагадати телефон нашої студії 044-490-30-74 і звернутися до Мирослави Гонгадзе. Пані Мирослава, от все ж таки от згадала пані Гопко Курта Волкерса, а пан Волкерс, який є представником адмірбакатської адміністрації по регулюванню на Донбасі, він говорить, що миротворці можуть стати паскою для України. І тут завжди є питання, коли з одного боку є позиція, от ви кажете, що навіть не обговорюється, що питання миротворців таке зрозуміло, тільки важливо обговорити, чи буде брати Росія участь в місії чи ні. А пан Волкерс навіть без участі Росії вважає, що це буде певною паскою. То виникає питання, якою ж є позиція адміністрації Сполучених Штатів по відношенню до миротворців, чи є вона консолідованою, чи може пан Волкерс має більше рації, ніж його керівництво? Ну, ви знаєте, я думаю, що пан дуже фаховий дипломат, він знає, що говорить, паска залишається. І саме, я думаю, він має на увазі це питання російської участі у цьому процесі. Я знаю, що Курт Волкер має бути на зустрічі з президентом Лукашенком, буквально зараз вона відбуватиметься через практично годину після нашого ефіру. І коли він говорить про пастку, він говорить про те, що цей процес дуже довгий. Ну, моя оцінка його слів. Процес дуже довгий, і Україна не має часу на такий довготривалий процес. Треба шукати шляхи врегулювання і не фокусуватися тільки на одній цій ініціативі. От що я думаю має на увазі Курт Волкер. Я буду мати можливість з ним розмовляти в понеділок, так що більше дізнаюся про його позицію щодо цього. Щодо питання реінтеграції. Реінтеграція – це справді, як Ганна зазначила, надзвичайно складний процес. Я розмовляла з представниками ОБСЄ, які працюють там і працювали там понад 2 роки на Донбасі. І вони кажуть, що інфраструктура настільки зруйнована, ну я думаю, що Україна добре усвідомлює, наскільки все погано, що реінтеграція Донбасу займе багато років і дуже-дуже багато коштів. І це насправді є для українського бюджету дуже великою проблемою, тому що воно буде тягнути Україну і не буде давати можливості розвиватися економічно швидко. І тому я думаю, що Україна в якійсь мірі, можливо, втратила свій шанс, не визнавши ці території законом окупованими. І сьогодні треба терміново вирішувати, яким чином цю окупацію оформити, визнавати і шукати шлях цієї інтеграції. Так що, знову ж таки, питання надзвичайно складне, і дипломатія повинна працювати дуже активно. Треба пам'ятати, що будь-який американський чи західний дипломат, він звичайно, сьогодні стоїть на стороні України, ну, як, наприклад, Сполучені Штати, але вони захищають свої власні державні інтереси, і треба, щоб українська дипломатія була проактивною в цьому питанні. Послухаємо дзвінок у нас. Я буду, будь ласка, включіть нам слухача чи глядача, хто це, знаємо. Будь ласка. Алло. Так, будь ласка, кажіть. Алло, добрий день. Доброго дня. Це Константин Київ. Ми розумієте, що ми знаходимося в результаті маніфестації воїнственного націоналізму. Донбас підвергся великій атаці, він обожжен війною, розумієте? Як він може повернутися в це вот лоно націоналістичного государства, яким зараз є Україна? Ну, ми не зрозуміли. А можете вам, я розумію, що це пропагандистський дзвінок, і я міг би вас відключити, але я хотів би, щоб ви сказали, ну, якщо ви так підготувалися через мову, а в чому, з чого складається, як ви це сказали? Маніфестація воїнственного націоналізму. Я зараз це перекладу аудиторії. Маніфестація войовничого націоналізму. І з чого вона состоїть, якщо ви лучше мене так розумієте? Він мені не розуміє. Бачите, людина кинула слухавку. Я радий, що ми є мішенню для пропагандистських дзвінків. Це значить, що ми не дарма працюємо. Я думаю, що Кремль боїться того, що насправді українці, особливо ми подивимося зараз Краматорськ, Слав'янськ, наскільки багато патріотичних людей, які нарешті усвідомили,
хто є справді агресором, які хочуть будувати, які виступають за те, що вони саме за Україну, державу, визначилися, ідентифікували. Тому, думаю, таких дзвінків, як і багатьох дій, які ми бачимо в парламенті п'ятої колони, які дуже активно борються проти декомунізації, про те, щоб не було збільшення кількості українських пісень на радіо, проти заборони російських серіалів з портретами Путіна на українських телеканалах. Ми це бачили вже неодноразово, тому не будемо на це звертати увагу, але хотіла підтримати Мирославу, що справді має бути комплексне бачення відновлення Донбасу з усіма попередніми розрахунками, оскільки це надзвичайно фінансово витратний процес. І тут, я думаю, що і Європейський Союз, представники Нормандської четвірки, Сполучені Штати Америки, Захід, Канада повинні також допомагати будуть Україні із саме фінансовим поверненням Донбасу, відновленням економіки. Ось цей дзвінок, Мирослава, наштовхнув мене на питання, наскільки от зараз Russia Gate, ось це розслідування російської участі в американському політичному і громадському житті, і ми бачимо нові і нові підтвердження цієї участі, і бачимо, як це відбувається так прямо під час ефіру, я б сказав, наскільки це впливає на цікавість до України з боку американського істеблішменту? Ну, ви знаєте, вчора ввечері буквально є така програма на MSNBC Рейчел Медо, то вона присвятила практично пів програми питанню української і російської олігархії в контексті розслідування питання Менафорта. Конгрес дуже серйозно взявся за справу розслідування російського впливу на вибори в Сполучених Штатах. І так само ФБР зараз вже вийшло в активну фазу цього розслідування. Тому, в принципі, питання російського впливу має серйозний ефект на рішення як Конгресу Сполучених Штатів, так і, в принципі, адміністрації, тому що вони також намагаються бути обережними в контексті того, наскільки вони готові дружити чи не дружити з Росією сьогодні. Тому, так, це має вплив. І я думаю, що ще поки це розслідування не завершиться, дискусія навколо Росії і впливу буде тривати. І так виглядає, що ситуація навколо адміністрації сьогоднішньої таки загострюється. Я хочу ще одного слухача запросити до участі в нашій програмі. Доброго дня вам. Доброго здоров'я. Вітаємо. Вельми шановний пане ведучий, пані Гопко. І ваші гості із пані Мирославі з Америки. Слава Україні! Героям слава! Тепер питання. Пані Мирослава, так, я не радий чути вас. Той телефон, що мобільного телефону, що ви мені давали в Києво-Могилянці, на жаль, не відповідає. Мирослава, як ти так з чоловіками? Скажіть, будь ласка, шановна, чи готові ви, два запитання, чи готові ви повернутися на проживання до України? Друге запитання, там, на жаль, в Америці ще не кожен знає про війну в Україні. Скажіть, будь ласка, чи достатньо висвітлює в кожному штаті посол України Валерій Чалип? Дякую за питання. Я вважаю, що пані Мирослава не обов'язана відповідати на перше, бо вона робить велику журналістську роботу для України в Сполучених Штатах. І я хотів би, щоб кожен робив свою роботу професійно. Ми тут, Мирослава там. Дякую. Ну, питання справді досить приватне, тому я не буду на нього відповідати, хоча я справді думаю про це і готова повернутися, якщо буду мати бачити можливість бути активною в Україні. Щодо іншого питання, наскільки знають у Сполучених Штатах про війну в Україні, знають. Про це пишуть, хоча, знову ж таки, хвилями. От зараз питання розслідування російського сліду і впливу в вибори у Сполучених Штатах, воно знову піднімає Україну на перший план дискусії. Але, в принципі, на жаль, у медіа у Сполучених Штатах не лише не пишуть багато про війну в Україну, але в Україні вони так само не пишуть багато і про війну в Афганістані, де гинуть справді і американські солдати. Тому питання відносне. Про війну знають,
Чи може посол Сполучених Штатів розповісти у всіх штатах про те, що відбувається? Звичайно, що ні, але посольство робить свою роботу, але насправді більшу, я думаю, роботу робить українська діаспора своєю активністю, своєю діяльністю. Я нещодавно була у Північній Кароліні, де створилося декілька нових активних груп, які допомагають Україні. Вони співпрацюють з американськими інституціями, з американськими медичними центрами. Так відбувається у практично у всіх регіонах у Сполучених Штатів. Є дуже багато українських груп, так що саме вони роблять роботу з пропагування України і з оприлюднення інформації про те, що відбувається насправді в країні. Я хочу нагадати, що тиждень тому буквально посол України в Сполучених Штатах пан Чалий був гостем нашої ефіру тут в так, як зараз пані Мирослава скайп-зв'язком, і ви могли задати йому всі ці питання щодо того, як працює посольство. Так що стежте за нашими ефірами, і ви отримаєте відповідь. У нас ще є один слухач, будь ласка. Добрий день. Доброго дня. Я можу сказати, да? Можете. Скажіть. Я з Дніпропетровської області, я завжди восхищався, коли виступали при Савіка Шустері передачу. Задайте питання. Зараз питання, я вам скажу, зараз, минуточку. Я завжди восхищався, як ви переживали за народ, за людей, за те саме. А зараз ви сидите в студії, розвалилися, я кажу. Я не можу розвалитися, тому що стілець не дозволяє. Скажіть, що ви хочете сказати. Бо якщо я не подобаюсь, ви можете це сказати, щоб мені вам не подобається. У вас життя вдалася, розумієте? У вас життя вдалася. Давайте переберемо цей дзвінок. І я думаю, що коли людина телефонує з Дніпропетровської області, де фактично кордон війни, то люди мають пам'ятати взагалі, про що говорить українська журналістика. Вона намагається зробити все, щоб ця війна закінчилася, так як і українська політика, і українська ситуація. Це зусилля всього нашого суспільства. Те, що ми тут говоримо, це не просто такі слова. Не хотілося б коментувати от якісь образливі речі. Мені здається, що... Слухайте, ми вже зрозуміли, що цей ефір, він... скажімо так, когось викликає, модерується. Так. Когось викликає дуже багато стресу. І це непогано. Але це дійсно серйозна проблема, тому що люди у нас не розуміють, що рішення, політичні рішення влади, навіть міжнародного співтовариства, от такі, про які ми почали нашу розмову, миротворці ООН, це не просто так, що буде проголосовано в Раді безпеці, і що будуть там відправлені якісь військові, і це буде так, вони будуть це дивитися в новинах. Це позначиться на житті кожної людини, тому що там буде стояти миротворчий контингент, який роками стоїть у багатьох, якщо це відбудеться, якщо стоїть роками в багатьох країнах світу. І ці країни зовсім не вважаються стабільними, тому що там є миротворці ООН. Це не ознака стабільності. Це ознака того, що якось вдалося врегулювати на певний час конфлікт. І це є питання інвестицій, це є питання розвитку економіки і заробітних плат тих людей, які вважають, що вони далекі від політики. І мені здається, якраз журналістика має виконувати цю роль пояснення громадянам, які бувають місії, які мандати, яка позиція української сторони. Для чого ми, коли 3 роки ми бачимо, що Росія не виконує навіть такого режиму припинення вогню, коли кожного дня стріляють обстріли, і чи буде ця місія як одним з інструментів першого тиску на Кремль, щоб побачити хоч якісь зрушення? Чи буде це можливість, щоб досягти того, що не будуть гинути солдати від того, що щодня йдуть обстріли? Чи матиме це можливість, якою, щоб російські війська почали виводити свою зброю, свою техніку з України, з української території Донбасу? Тому мені здається, що це якраз і має стати предметом не обговорення в чому там одягнені політики чи якісь такі от речі. А те, що стосується однієї, якщо ми подивимося, що найбільше цікавить людей, то питання там боротьби з корупцією, зарплат і питання миру на Донбасі – одне з топ-пріоритетних питань. І тут якраз і має бути… Це питання комунікації щодо того. Комунікації, от, до речі, ми з цього останнього дзвінка, це важлива річ, я завжди аналізую такі речі. Ми бачимо, як там телевізійна пропаганда, майстром якої був наш колишній колега, да, і його дивилися люди, в тому числі і в маленьких містах, і в містечках, де так дуже важко зрозуміти, що таке логіка політика, як вона фактично розбестила народ. Це фактично було така підміна справжньої політики гармидером, відсутністю розуміння, що таке справжні державні інтереси, підміною популізмом. І це досі люди живуть. Аж фактично зараз немає вже майже таких програм. Вони зникають з нашого телевізійного ефіру, тому що реальне життя перемагає. Але люди ще живуть в цьому світі, який був майстерно створений нашими, скажімо так, людьми, які спеціально до Києва приїжджали. Це ж не звідси бралося, щоб створити цей світ. І от ми маємо наслідки.
Ми маємо не тільки на це, було своєрідне зомбування, коли ті люди, які 20 років обіцяли, вони були головними героями, дуже гарно зрежисерованими їхніми виступами. І тому я вважаю, що журналістика теж повинна нести відповідальність за те, що демонстрували, які були проплачені, якими олігархами, які інтереси. І коли ми говоримо про незалежні медіа, про суспільне мовлення, його якість, як конкуренція звичайно, до тих це олігархічних... Це той канал, де має про ці всі миротворчі зусилля влади чітко комунікувати і розповідати. Правильно. Це задача. Оце задача, тому... Нагадаю, що ми будемо продовжувати з вами стежити за результатами перебування президента України у Сполучених Штатах, про те, про що реально вдалося домовитися. Гості нашої програми Ганні Гопко, народний депутат України, і Мирослава Гангадзе, шеф-редактор Української служби «Голосу Америки». Дякую, що були з нами сьогодні. І нагадаю, що цю програму для вас провів Віталій Портников. Усього вам найкращого, шановні глядачі і слухачі. Хай щастить!